Моє вітання. В студії Олександра Литинська. Віддавна знали, що травневий дощ, котрий починається з великих краплин, довго не триватиме. А от чи видасться дощовитою найближча доба, субота, 20 травня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, температурні показники на заході становитимуть цієї ночі 8-10, у денну пору має бути 20-23 вище нуля. У регіоні хмарність із проясненнями, часом передбачаються нетривалі дощі. На півночі очікується теж хмарна з проясненнями погода і так само можливі короткочасні опади з невеликою інтенсивністю. Температура повітря упродовж ночі триматиметься на рівні 7-9 і до 18 градусів фіксуватимуть термометри в день. Температурні показники у східних областях цієї ночі очікуються в межах 5-8 тепла. У денні години ртутні стовпчики сягнуть 18-градусної позначки. Протягом доби хмаритиметься, задощити повинно на більшій частині території. Мінлива хмарність, за прогнозами, буде цієї доби над південною частиною. І так само синоптики завбачають дощі на термометрах протягом нічних та денних годин від 10 до 16 вище нуля. У Криму температурні показники будуть переважно в діапазоні від 8 до 11 градусів упродовж ночі, денний максимум на термометрах 15-17. Мінлива хмарність відзначиться тут нерясними дощами. Також мінливо-хмарної і дощовитої погоди слід чекати у центральній Україні. Уночі має бути плюс 7-9, у день за прогнозами до плюс 16. Двоповерховий будинок на Братській 7 був споруджений у 1830-1840-х роках як готель. Називався він «Московський». Зовні його прикрашають скульптурні зображення левів та жіночих голівок. Ця споруда відома тим, що у 1854 році в одному з номерів зупинялася письменниця Марко Вовчок разом зі своїм чоловіком Опанасом Марковичем. А далі про погоду. Тож найближчої доби в столиці та області спостерігатиметься мінлива хмарність. Пройдуть нетривалі дощі з помірною інтенсивністю. Ртутні стовпчики у нічну пору триматимуться в межах 8-градусної позначки. У день температура становитиме 16-17, тепла, вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам